Сергій виходить з власного будинку та без проблем мандрує на проспект Олександра Поля. Кілька років тому, розповідає, у його дворі з'явилися нові тротуари. І вони такі, як треба для нього. Людини, яка 28 років пересувається містом за допомогою білої тростини. Якщо таке буде у кожного во дворі, де незрячий проживає, то ну, це супер. От, посмотрите, бровки, вони високі. От. Тобто не те, що там в рівні з тротуаром. Сергій втратив зір, коли йому було 16 років. Деякий час пересувався містом лише за допомогою сторонніх. Так тривало років 10, поки він не навчився орієнтуватися на вулицях самостійно. Зараз страху перед великим містом вже немає. Сергій охоче опановує різні маршрути. За то время, которое я хожу, ну, появились звукові світлофори. Да, это очень нужно, важно для нас. К сожалению, они во многих местах появляются не там, где нужно. У своєму районі Сергій пересувається вільно. Швидка хода, впевнені рухи. У найближчих магазинах його вже знають. Тож зустрічають на вході та допомагають. От, ви вже прошли. Ага. Помоч набрати? Или ви самостійно будете набрати? А, давайте, я подержу, ви набросаєте. Давайте пакетик, я вам допоможу. Ви давайте, пожалуйста. Сергій каже, поки здобував такий досвід, набив чимало синців. І у відкриті люки потрапляв, і у калюжі заходив. Одні люди штовхали, інші допомагали. Зараз чоловік – голова ОСББ. За кілька років його господарювання помітні зміни і у дворі, і в будинку. Ми в програмі участвували, нам в цьому році окна поставили, двері в під'їзді. В УТО, скажуть, у Дніпрі більше ніж 1000 незрячих та слабозорих. Лише одиниці з них наважуються мандрувати містом самостійно. У День білої тростини люди з вадами зору, які мешкають у різних районах, разом з журналістами подолали шлях до середмістя. Усі зустрілися у сквері героїв. Одна із головних проблем – це коли прибирають бордюри, вкладають тактильну плитку, її вкладають, не розуміючи, для чого вона потрібна, і це часто може приводити до небезпеки. Також є проблема – це озвучування транспорту. Коли транспорт, який під'їжджає, незряча людина, стоячи на зупинці, вона не знає, який саме транспорт під'їхав. Андрій Цвітков з тих, хто свої можливості обмежувати розміром квартири, не звик. І на велосипеді їздить, і по парках гуляє. Про нові доступні маршрути пересування розповідає друзям. Допустим, ти попросив водителя, він, допустим, не забув і тебе висадив на потрібній остановці. А потім ти виходиш і ти сталкиваєшся з тим, що нету дорожки, яка тебе поведе по парку. Акцію до Дня білої тростини представники УТОС організували, аби розповісти чиновникам та громаді, що вони готові до діалогу. І залюбки допомагатимуть перетворювати місто на зручне та комфортне для всіх, навіть тих, хто зовсім не бачить. Юлія Демченко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».